Мої вітання всім слухачам Блиск FM. В етері стартує авторський проєкт власною персоною. Мене звати Діана Пожар. І сьогодні в нашій студії власною персоною очільниця департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради Наталія Фрунзе. Рада вас бачити. Дякую, дякую за запрошення. Вітаю всіх. Цього тижня відзначали День студента. І, зокрема, тому сьогодні говоритимемо багато про молодь, підлітків, дітей. І вам не здається, що останнім часом молодь, особливо підлітки, у місті активізували? Багато проєктів, різних заходів, івентів. Ну, це дуже добре. Молодь у нас взагалі активна. А особливо зараз ми готуємо дуже багато змін до нової молодіжної програми у нас при управлінні сім'єю молоді. А так само ми готуємо нові проєкти, і ми їх долучаємо, і вони долучають нас, адже влада і молодь єдині. І сьогодні відбувається дуже багато заходів. Вчора в нас відбувся нагородження, відбулося міського голови для обдарованої молоді, і 19 вузів представили найкращі студентів, і вони отримали премію від міського голови 1000 гривень. Адже раніше давали там 200-300 гривень, а сьогодні міський голова все-таки нагороджує, і студенти повинні відчувати себе потрібними. Ось цей захід є ще одним привідом того, тому що в мене склалося ураження, що останнім часом не тільки міська рада, і департамент соцполітики, освіти стараються зробити все, щоб молоді було комфортно, і щоб вони залишалися тут, щоб не було бажання виїхати у більше міст. У мегаполіси. І, зокрема, ось старт голосування щодо визначення індексу благополуччя молоді. Я його так само прийшла. Там 7 блоків, такі запитання розширені. Деякі навіть змусили мене замислитися. Ось, а яка мета цього опитування? Що ви хотіли побачити? І чи не боїтеся, що розчаруєтеся результатами? Ні, не боїмося. Навіть будь-який результат – це є результат. Да? Для нас дуже важливо побачити проблеми, які є у молоді, да? Відчути, наскільки їм комфортно у місті проживається. Там дійсно дуже багато питань, і 300 повинно взяти респондентів. На сьогоднішній день за 3 дні вже проголосувало 135 осіб. Тобто молодці, вони дуже активні. Тим паче ви їх заохочуєте. Ми їх заохочуємо подарунками, да. Ну, це дуже добре. І в подальшому ми будемо бачити наші зміни. Дуже важливо почати цю роботу, да? Які проблеми розуміти у нашої молоді, що їм потрібно, як влада має долучитися, на які напрямки має звернути увагу. Тому що раніше цього не було, і молодь не дуже хоче розповідати про проблеми, да? А от таким опитуванням ми дізнаємося набагато більше. Так, тим паче там запитання дуже розширені. Так, всі напрямки. Також департамент соцполітики працює над програмою, проєктом з департаментом освіти, власне, щодо національного патріотичного виховання молоді. Ось на якому етапі наразі ось цей проєкт, і що він дасть молоді і підліткам, зокрема? Ну, взагалі, ми вже на фініші, програма майже готова. Єдине, що ми готуємо громадське обговорення, воно повинно пройти, і далі ми подаємо на сесію. Це чудова програма, це державна фактично програма, яку ми хочемо так само впровадити в себе. Все-таки національне патріотичне виховання наших дітей – це дуже важливо, адже у нас зараз йде війна, 8-й рік фактично, і гідність, любов до країни. Це дуже важливо. І дуже багато заходів ми плануємо організувати і запропонувати молоді саме шкільного періоду, да, долучатися, відкриття тирів в школах. Да, тому що в нас є декілька, да, але більше розширити. Так само фестивалі, заходи патріотичного виховання. У нас є громадські організації, Пласт, які так само проводять різні заходи і навчання. І ми хочемо саме цю сферу розширити. Вона дуже важлива для нашого міста, взагалі для країни і для наших дітей. Шкільний громадський бюджет – це ще один проєкт, над яким ви нині працюєте. Скільки коштів взагалі виділено на ініціативи буковинців, маленьких буковинців і чернівчан? Ви знаєте, я дуже мріяла створити такий шкільний бюджет, адже є громадський бюджет наш. В цьому році, на цей рік, було виділено 17 мільйонів. Ми пропонуємо, що шкільний бюджет буде в відсотковому порядку від нашого громадського. Тобто, виходить, що якщо 17 мільйонів, то 1 700 000 буде виділено на шкільний бюджет.
Але сума ніколи не є сталою, тому що воно залежить від нашого загального бюджету, і 1% від загального бюджету. Тобто, от скільки буде коштів на наступний рік, скільки ми заробимо, стільки 10% отримують школярі. Але це дуже важливо, тому що, наприклад, в цьому році відбувся наш громадський бюджет, фактично всі малі проєкти перемогли, навіть ті проєкти, які набрали 30 голосів. Так. І це не дуже правильно. Має бути змагання, мають перемагати кращі проєкти, і тому ми повинні навчити дітей писати. А в школах в них така конкуренція. Так, вони і захистити такі, цей і захистити. Проєкт. Да, вони будуть захищати. В них конкурс цей буде відбуватися в школах. Спочатку будуть обиратися найкращі. Один великий, один малий. Великий до 50 тисяч, малий до 20 тисяч. І вони будуть обирати переможців. А далі вже експертна група буде вибирати кращих вже на ту суму, яка буде у нас у міській раді. Ви на своїй сторінці у Фейсбуці написали, що відтепер щомісяця у департаменті зустрічаєтеся з учасниками АТО, ООС. І, зокрема, на одній сесії міської ради дуже гостро стояло питання щодо допомоги військовим і, зокрема, їх дітям. Скільки грошей виділено на ось ці допоміжні доплати військовим і наскільки це, вся ця програма, вона реалізується і правильно, конкретно і систематично? Ну, по-перше, ми не тільки з учасниками АТО і ООС зустрічаємося, да, в департаменті. Ми хочемо зробити щомісячну зустріч з нашими всіма категоріями, які під, ну, яким допомагає і, департамент соціальної політики. Це і чорнобильці, і афганці, і ветерани, і учасники бойових дій, і пільговики, там, тобто пенсіонери. Це всі люди, яким ми опікуємося. Багатодітні, особи з інвалідністю, тобто їх дуже зібрати багато. Зібрати усі. Да, да. Нам, ми хочемо вивчити проблеми, да, для того, щоб розуміти, які вносити зміни в програму, що першочергово потрібно і що болить їх. Тому що це дуже важливо вивчити проблематику, особливо, якщо у нас дві програми в департаменті соціального, в принципі, три. Перша програма – це захист, друга програма – підтримки учасників АТО і ООС і родин загиблих. Тобто, і третя програма – це молодь, яку ми змінюємо, хочемо збільшити фінансування, тому що молодь повинна нас отримувати кошти з міського бюджету. А щодо того питання, що ви задали, то в нас є така виплата одноразова, надання адресної допомоги для вирішення соціально-побутових проблем для родин загиблих та сімей загиблих. Ну, і на сьогоднішній день це у нас 82 особи, і нам потрібно десь біля мільйона гривень. І вони в нас в програмі є записано, да, але кошти в наявності асигнувань завжди написано. Uh-huh. Але ми знайшли ці асигнування, і родини загиблих отримують цю підтримку від міської ради. Ось якраз під час тієї сесії говорилося про квартири дітям військовослужбовцям, uh-huh. і наскільки я зрозуміла, не всі можуть її отримати, що, можливо, є якісь виключення. Які вони? Ну, дивіться, є постанова Кабінету міністрів від 19 жовтня 2016 року, як і хто має право отримати. Да, дійсно, ми можуть отримати малолітні діти, родин загиблих, не всіх учасників АТО, так. Розумієте? На сьогоднішній день, в цьому році, ми отримали 2 мільйона 198 тисяч на 3 дитини малолітні. Вже одну квартиру було куплено. Тобто перераховується це субвенція державного бюджету, це кошти з державного бюджету. Так само є кошти з державного бюджету, субвенція для осіб з інвалідністю, учасників АТО. Так само перша, друга група, і на одну-дві квартири в рік вони отримують кошти. Получається, приходять кошти на Ощадбанк, вони шукають квартиру, і коли вони знаходять, ми одразу оплачуємо. До речі, про житло. Також нещодавно міська рада анонсувала, що шукаєте квартири для тимчасово внутрішньо переселенців. Mm-hmm. От наскільки, чи здалося ось знайти ось ці квартири, чи далося, можливо, вже якісь придбати? Ну, взагалі, внутрішньо переміщення mm-hmm. особи, вони завжди страждають чомусь так. І з 16-го чи 17-го року так само є така субвенція з державного бюджету, але вони жодного разу не отримували. Це
внутрішньопереміщені особи, які не мають статусу, тому що є люди, які мають статус учасників АТО і ООС, а це тільки внутрішньопереміщені особи, і на сьогодні перераховано більше 2 мільйонів гривень, це на 8 квартир, 7 однокімнатних і 1 трьохкімнатна квартира. Тобто ці кошти є, і там співфінансування є міської ради 30%, 70% з державного бюджету і 30% з міського бюджету. Так само у нас є чудова субвенція, так само з державного бюджету, це фінансування дітей-сиріт. Ми отримали більше 2 мільйонів, ми на 100% забезпечимо 4 особи, 4 дитини-сироти, це дуже добре. І ще трішки про оновлення хочеться поговорити. Оновлена приймальня у департаменті соцполітики, розумію, це одна з ваших найприємніших мрій, тому що навіть в одному в інтерв'ю ви сказали, що чому соціальний напрямок часто не підтримується державою, і мені здається, що за останні роки це перші кошти, які отримав департамент соцполітики. Ви знаєте, взагалі департамент соціальної політики отримує дуже багато коштів, але це всі кошти йдуть на виплати, на потреби і на підтримку, нам нічого не залишається. Коли мене призначили очільницею департаменту, я прийшла, я була в шоці. В шоці від меблі, від усього, від техніки. Я кажу, люди, як ви працюєте? Нам треба щось робити, а послуги як надавати якісно, щоб було саме основне, зручно нашим чернівчанам прийти, взяти талончик, електронна черга повинна бути. Так, тепер це працювало. Ви знаєте, мені настільки приємно, я щоранку приходжу на роботу, я йду на прийом. І питаюся людей, як, що, і коли до мене люди підходять, кажуть, дякую, ви так класно зробили, це так зручно, ми взяли талончик, ми бачимо, скільки перед нами осіб, нас викликають, а у нас є адміністратор, яка стоїть біля табло, пояснює, розказує, запитує, тому що у нас дуже багато, ми надаємо різних пільг, субвенцій, допомоги, у нас багато категорій, і людина одразу отримує, її не потрібно там чекати, вона може наперед записатися на декілька днів, взяти собі талончик, прийти на зручний її час. Тобто ми повинні дбати не тільки про людей, які отримують послуги, але й для тих людей, які працюють. От, наприклад, працюють в мене в департаменті, і я знаю навантаження. Наприклад, на сьогоднішній день вони приймають десь 135-150 осіб в день. Багато. Це багато, але воно так швидко проходить, але всі думають, прийняли документи. Прийняли документи, це ні, вони ще опрацьовують ці документи, потім йде на призначення, потім на верифікацію. І багато це процесів. Такий процес, і щоб не помилитися ще, і дуже важливо, щоб всі документи були, взяти запити, робота. І про інклюзивність я подумала, і про дитячу кімнату. Для мене це було великою несподіванкою. Дитяча кімната в такій державній соцустанові. До нас приходять, ми ж допомагаємо, підтримуємо багатодітних. Вони приходять зазвичай з дітками, бо пакунок малюками надаємо. Вони приходять з маленькою дитиною. А де залишати дитину? І я зрозуміла, що це важливо. Доступність. У нас не було доступності в департаменті соціальної політики, які так само надають допомогу особам з інвалідністю. Заїхати неможливо було. Я кажу, слухайте, це ненормально. І ще дуже важливо, що людям не потрібно ходити по кабінетам. Вони прийшли в одне місце, отримали послугу, і все. І це чудово. Це, по-перше, економія часу і взагалі енергетика змінилася в департаменті, от чесно. Ми трішки говорили про те, що тепер в департаменті соцполітики стало добре жити і комфортно працювати. А ось щодо амбулаторії у Чорнівці. Ви там були з робочим візитом. Нині в нас знаходиться у приміщенні сільської ради, тому що саме приміщення амбулаторії вже рік як згоріло. На якому етапі, яка зараз там ситуація, чи готується нове приміщення, куди можна перейти, щоб знову ж таки отримати ось ці якісні медичні послуги? Там не тільки якісні медичні послуги повинні надаватися, але й у нас, ми так само, департамент соціальної політики проводить прийом. І мій працівник приїжджає і сидить в холоді і в тому приміщенні. Скажу відверто, мені не сподобалось приміщення, тому що немає всіх умов, але це не проблема сьогодення, це проблема мешканців, керівництва, скажімо, більше, як немає амбулаторії, амбулаторія згоріла, і то це була амбулаторія, яка була в оренді, приміщення, здається, було церкви, там була одна малесенька кімната, за весь період не зроблені ні ремонти, не подумана ні вода, нічого не було і немає, але нам запропонували мешканці, що у них є приватний підприємець, який має хорошу
оформлене, я не знаю, скажу, комфортне якесь приміщення з водою, з ремонтами, він може надати в оренду. Друге, це, звісно, треба буде подаватися на субвенцію державного бюджету і будувати амбулаторію сучасну і школу, тому що школа 1857 року і туалет на вулиці, уявляєте? Ну, просто. Для мене це, звісно, було так, шок, що такі умови на сьогоднішній день в школах і в амбулаторії. Мешканці, які проживають в Чорнівці, вони не можуть отримати послуги, да, якісні, наприклад, навіть покапатися чи там укол. Має бути приміщення окремо. Будемо працювати. Я думаю, що міська влада побачила і вже працює над цим питанням. Які, можливо, ви знаєте, ще є установи, приміщення у Чорнівецькій громаді, які потребують ось такого невідкладного ремонту, і щоб там справді не давалися якісні будь-які послуги? Дивіться, ми можемо говорити про школи, про садочки, про медичні заклади. У нас дуже багато проблем. Якщо б це все оновлювалося щорічно і не запускалося, так само я говорю про керівників установ і кошти виділяються з міського бюджету, тобто ми чудово це розуміємо. І, наприклад, на програму чи освіти, чи медицини їм потрібно дуже багато коштів, щоб зробити дійсно якісні послуги, комфортні, там немає навіть стадіонів нормальних, да? Немає класів хороших, таких якісних, туалетів, батьки скаржаться, чи там їдалень, тому що треба оновлювати і обладнання, і витяжок немає. Ну, тобто, в нас багато питань є. Так само питання у нас закинути приміщення на Південно-Кільцеві, де була лікарня ЛОР. Треба думати, що з нею робити. Можна зробити притулок, наприклад, є так само субвенція. Я взагалі хочу, щоб якнайменше коштів було з міського бюджету, а саме ми брали участь у проєктах, щоб шукали гранти, меценатів або субвенція державного бюджету, тому що там є співфінансування, ми готові співфінансувати там 20-30%, але не 100% на сьогоднішній день. Тому я думаю, що влада думає, як покращити взагалі умови для наших чернівчан, для діток, для хворих, які приходять в лікарні. Якщо підсумувати, то можна сказати, що роботи ще дуже і дуже багато. Дуже багато, починаючи з усього. Звісно, я не можу сказати, що нічого не робилося. Робилося і робиться, але щось виходить з ладу. Да? Це так само, як ми говоримо, наприклад, про водоканал. Да? Якщо б постійно змінювалися труби, да? Може би вони так не рвали, а воно так завжди латками частково якось. Повинна бути відбутися модернізація, і така чітка самих проблемних зон. Треба розуміти, де в нас все є. Я думаю, що у нас нове керівництво, тому все буде налагоджуватися. І наостанок традиційне бліц-опитування гостей нашої передачі. Тож, дипломатія чи жорсткий ультиматум? В залежності, яка проблема. Воротар чи нападаючий? Воротар, але який вміє забивати голи. Гроші на новий молодіжний проєкт чи гроші на доплати військовим? 50/50. То проблеми чернівців – це? Дороги, міжбудинкові проїзди, транспорт і сміття. Продовжіть, будь ласка, речення. Мене, ймовірно, бояться колеги, тому що я... Знаєте, як мене називають? Залізна леді. Я була в шоці. Вірите, що корупцію в місті та краї можна викорінити? Вірю. Що вважаєте своїм найбільшим досягненням за останній час, а що найбільшою невдачею? Досягненням? Відкриття соціальної приймальні, зараз кризової кімнати, молодіжний центр, ми працюємо. А невдачі... Напевно, я втрачаю час, не даю стільки для своєї родини, друзів, в мене немає, не вистачає часу, і я втрачаю, для мене це дуже болісно, тому що я більше провожу часу тепер на роботі. Тому побажаю вам якомога більше вільного часу, звичайно, багато сил і терпіння, і чекаємо з нетерпінням гостях у Блиск FM. І дякую всім слухачам, що ви нас слухали, залишайтеся далі на 106.6.